Стрілянина у дворі школи у Чорноморську. Муніципали затримали закладника. Він шукав свою дозу на газоні у дворі учбового закладу. Директор муніципальної варти Петро Канар'ян повідомив місцевому телеканалу ІТ3, що інцидент стався минулого тижня. За його словами, чоловік дістав ніж, кидався на людей і забіг у двір школи. Боєць Мунварти зробив попереджувальний постріл у повітря. Від несподіванки зловмисник спіткнувся і впав. Тоді його нарешті затримали. Зазначу лише, що на відео очевидці видно, що муніципал потрапив в руку Башкетникові. У поліцейському відділку з'ясувалося, що затриманий вже встиг відсидіти термін за вбивство.